Сезон масового цвітіння тюльпанів у дендропарку Кропивницького у розпалі. Попри війну, парк працює у звичному режимі, приймає відвідувачів. Втілили так все, що хотіли, все пішло по плану, реалізували повністю все, навіть більше. Деякі моменти змінювались в період уже цвітіння тюльпанів. І саме головне, те, що да, ми даруємо ці всі квіти, ці всі емоції для людей, для того, щоб вони відпочили в цьому парку, емоційно відволіклися від тяжкого цього часу на даний момент і психоемоційно відпочили. Насолодитися розквітом квітів люди приїздять з усієї Кіровоградщини. Парк дуже чудовий, такий немає нігде. Де я не була, я такого гарного парку, як у нас, не бачила. Квіти наші. А заспокоює то, точно. Да, заспокоює, тому що зараз таке в нас країні, що дуже-дуже тяжко нам, дуже наші рідні є там, що воюють, є, що живуть. У нас рідний брат на окупованій території, ми не знаємо, як він там і що там. Ми сюди завжди, кожен рік приїздимо, на це, і ще приїдемо. Цьогоріч у парку побільшало відвідувачів, адже у місті знайшли свій прихисток десятки тисяч переселенців. Це ми помітили, так як по людям навіть видно, коли вони заходять в парк і «Ой, подивіться, як гарно, які тут клумби, які тюльпани». От дуже багато захвату у людей. Сім'я харків'ян приїхала у Кропивницький місяць тому. Часто приходять на прогулянку з дитиною у парк, кажуть, тут спокійніше. Ми чекали, насправді. Так, ми чекали. Тюльпани. Ми приїхали перший раз, ще й бутонів не було. Тоді ще через тиждень приїхали, вже бутони були, але не розпустилися. Ну, нарешті ми приїхали, що вони вже розпустилися, і ми вже насолоджуємося. Ну, звичайно, дуже красиво і трошки нагадує наш парк Горького. Там теж тюльпани. Да. Наразі у дендропарку висаджені понад 70 різних сортів тюльпанів. Квітнути вони будуть ще впродовж травня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.